Дощ у Чернівцях, але команда «Ревізор» невгамовна. На форумі нового каналу користувач Чернівців запросив у першу в цьому місті кав'ярню, віденську кав'ярню. Кажуть, тут таргани на кухні. Пригоди чекають. Ходімо зі мною на ревізію. Добрий день. А чого так смієтесь весело? Програма «Ревізор», де ви? Так, ми знаємо. На каву вперше, кажуть, це перша кав'ярня у Чернівцях. Так. Ось тут. Тут нікого немає, тому можемо спокійно сісти. Добрий день, тоді чекай на меню. Два поверхи у віденській кав'ярні, дуже різні меблі. Де? Знаєте, чому тут пахне? Тут пахне Індією, такою замурзаною Індією. Ого, у вас яке меню величезне. 4 сторінки салатів, 35 салатів. Тут працює шеф-кухар Саотоман. Так як це кав'ярня, я би хотіла бачити першим якісь кістечка, легкі страви. Вони зашпортилися аж на останніх сторінках. Мені потрібна допомога Тетяни. Може мені, будь ласка, класичний капучино, американо, латте і еспресо. Ще дуже хочу гарячий шоколад. Добре. Ви все запам'ятали, так? Так. Точно запам'ятали. Бачите, з вами, бачите, хапайте мене за волосся, бажання замовимо. То коли одночасно щось кажеш, то можна бажання замовляти. Давайте, замовляйте. Все, вводить. А тісточка ж не замовили, господи. Спустилися вниз. Давайте мені, будь ласка, цього одинокого мужчину, бо він якось тут сам залежався, в нього шкода. Оцей торт, я вам його доїм. І ще, будь ласка, якесь тістечко. Ви кажете, цісарське ваша гордість? Так. А ось це посуд, з якого їдять. Тут, де зберігається дівчатка. От, дивіться, я вам покажу. Я просто провела рукою, тут і волосечко нападало, і крихти. А це ж все посуд, яким харчуються люди. Ну, ці таці краще помити, бо якось гидко знати, що ти їш ложкою. Там, де насіяне волосся. За правилами «Ревізору» хочу подивитися вашу кухню. І чернівці всі хочуть подивитися вашу кухню, я думаю, Україна теж. Ви ж не проти? Ні, не проти. В уніформу і за роботу. Добрий день. Здравствуйте. Програма «Ревізор». Добрий. А ви раді мене бачите? Ви так трошки не раді. Трошки раді. Стомилися. Знаєте що, я б на вашому місці теж стомилася. Я бачила ваше меню. Там тільки салатів, 38 позицій. Вас тут вже ремонт треба робити. А це розсіл? А це що таке? Бульйон. Бульйон? Так. В банці такий. А чого не в кастрюльці? А ми переливаємо все одно. Окремі таці із овочами. А тут просто посуд на підлозі стоїть. Я би все ж таки на підставку ставила. Баняки миски. Вони вже такі брудненькі, ці вентиляції. Ой, а це ж у нас таке, воно трошки, воно згнило. Ми перебирали це. А це так викидаємо? Забули, куди це треба діти? Підказати? Вам тут треба генеральний ремонт. Може, подивіться, будь ласка, на ці витяжки. Вони вже, їх треба поміняти. Ви погоджуєтесь? Так. Да. А це туалет для персоналу? Вибачте, будь ласка. Це для відвідувачів, так? А вибачте, а вас тут що, ще душ приймають в туалеті? У віденській кав'ярні в Чернівцях я знайшла ось такий банний рушник. Ну, всяке в житті буває. А раптом ти там якийсь з дороги хочеш покупати. Рукомийник красивий за дизайном. Чисто тут було, чи не дуже? Ніби чисто. Силует жінки і чоловіка. Ой, як двері скриплять. Закладу 12 років, я підозрюю, що ремонт з тих пір не робився, навіть косметичний. П'єдестал. Для тих, хто любить виступати, є сцена, можна встати, поговорити. Дивний туалет. У чоловіків в туалеті гірський струмок. Чого такий дзюрчить? А він не має дзюрчати. Уявляєте, скільки води витікає просто так, безглуздо і невиправдано. Поламана кришка унітазу. По-перше, мене обурило те, що за весь цей час не забрали попільничку. Я не курю. Попільничку краще забирати. Вибачте, будь ласка. А, то ви тут сидите, так? Сидайте, будь ласка. Ой, а ну сідайте, сідайте. Мені цікаво, як ви сядете. А це мій піджак, він вам не заважає? Ні. Він вас так, як ніби обіймає, руку на плече поклав. Дуже така дивно. Ви не проти, що мій піджак тут побуде? Ні, нічого. А ви нічого мені з кишені не витягнете? Ні. Добре, що я отак не повішла, а так би взагалі вас піджак прикрив. І так не заважає. Ні, ні. Нічого, все нормально. Отже, кава. Це що, латте, так? Так. Я так зрозуміла, це американо просто. Дякую. Це ще капучино. Це капучино. Танечка, вибачте, будь ласка, а це хтось з помадою пив? В ревізора зірке око. Капучино, принесіть, будь ласка, горнятка, з якого ще ніхто не пив. Я вам буду дуже вдячна. Від такої неповаги аж дармовити зник. А може тут офіціанти пробують, чи смачно буде клієнту?
Перш ніж винести. Дякую за капучино. Таня, то всі мої замовлення, ті, що я просила? Так. А бачите, а ви неуважна, Танечка. Що я замовляла? Американо, гарячий шоколад, латте, каву і капучино. А еспресо? Може, не варто краще я замовляла ще еспресо. Я не бачу тут гарячого шоколаду, я не бачу тут еспресо. Просіть, будь ласка, ще ці два напої і рахунок. Можна? Капучино. Горнятку помили, вже прогрес. Ну, насправді найкрасивіше тут капучино. Буквально 11:30 дня все зайнято. Сидять дівчата, діти, дорослі, туристи, бізнес-леді. Тобто заклад користується популярністю. Це що? Гарячий. Гарячий шоколад. І еспресо. Я дуже люблю, коли додають воду. Це означає, що ти можеш регулювати міцність кави. Гарячий шоколад у віденській кав'ярні заварюють. Це не просто сироп. Дуже дякую. Ага, зразу йде обслуговування першим пунктом. Ви зразу, та люди, що він не залишають, то ви поставили це як обов'язковий момент. Ні, це залежить від людей. Якщо вони хочуть, вони залишать обслуговування. Але про всяк випадок, ви навіть перший ніж торт написали обслуговування 13 гривень. Мій рахунок 196 гривень, 0,0 копійок. Таня, коли ми з вами отак от за коси дьоргали одна одну, що ви замовляли? Я замовляла, ну, звичайно, щоб ви залишили нам сертифікат. Добре, сертифікат. Ну, про це тоді пізніше поговоримо. Я вам дуже дякую. Чи виконає ревізор замовлене? Обговоримо висновки з господиною кав'ярні. Отже, перший пункт – це особливість закладу. На вашу думку, чим віденська кав'ярня в Чернівцях особлива? Особливо, значить, найперше, це завжди смачною, доброю кавою, ми завжди ставимо добру каву. Тоді це плюс ваш і круасан йде на плюс. Екстер'єр закладу «Віденська кав'ярня в Чернівцях» знаходиться на дуже вигідній вулиці. Це центральна вулиця Ольги Кобилянської, плюс. Інтер'єр закладу дуже богемний, але меблів стільки, що бракує місця. Дуже багатьох чи віденських, чи паризьких кафе саме так люди ставлять свою одежу. То ви згідні, і я це ставлю як невеличкий міл. Так, я звичайно. Ціни є за 350 гривень салат. Саме вишуканий, де там є лобстери, де це воно дороге за те, що дуже дорогі продукти. Але я бачила ваш холодильник на кухні, вибачте, там немає цих лобстерів. Там немає цих креветок, воно або десь є, але я не побачила. Тобто ціни, вони, можливо, мали би виправдання, якби я не бачила холодильник на кухні. Замало цих продуктів для 38 позицій салатів. Тобто це для мене йде все одно як мінус. Обслуговування – окремий пункт. Офіціантка Таня, вона неймовірно симпатична дівчина, але в мене виникла підозра, коли я робила складне, дійсно складне замовлення. Я замовила 6 напоїв і 2 пляцки. Так. І запитала, Таня, ви все запам'ятали? Вона каже, так, запам'ятала. В результаті не принесла мені еспресо і не принесла мені також вчасно там чай, як я просила. Тільки коли я їм, вони йдуть цими блокнотами, пишуть, перепитують, чи так. І дякую вам. Тобто обслуговування є свої нюанси, це не плюс, це мінус. Чистота. Ще один пункт, про який я хочу поговорити. Я прийшла тут одразу запах сигарет, мене просто от вибив кулаком в голову. Чому? Подивилася, у вас дуже проблемні витяжки. От вони хоча шумлять, але толку з них мало. Туалет. Я зайшла, перше, що я побачила, це банний бурячковий рушник. Бо там гості, що до нас, купаються? Є декотрі, що хочуть рушник, але ж поряд є салфетки. Він дуже банний. Маленькі забирають собою. З чистотою є нюанси. Два плюси закладу, 4 мінуси. На жаль, враховуючи ці нюанси, рекомендувати віденську кав'ярню у Чернівцях я не можу.